Одного такого нічого не було, але я дуже приймався перед виходом, тому що я так ніколи не переживаю, як там до виходу на сцену. На сцену я переживаю менш набагато, тому що це як вихід з зони комфорту, це не моя праця, це не моя робота, тому був такий прям експірієнс. Сьогодні все зійшлося, і я запропонував йому, а давай спробуємо тебе в новому амплуа. Це, бачите, такі кольорові вбрання на ньому було, не характерне для нього зовсім, але як йому було круто. Просто дуже дійсно по-лондонськи, по-європейськи, тому що він дійсно зірка така велика. Друзі, всім привіт, це Мелевін. Дивіться моє нове інтерв'ю в новій програмі «Життя відомих людей» на 1+1. Повірте, ви такого ще не бачили і не чули. Наскільки я розумію, спокійно ходити Одесою ти більше не можеш. Не можу, так, не можу. А ти знаєш, і не хочу. Не хочу, тому що це якось сумно бути артистом, коли тебе не впізнають, наприклад. Тому, коли я повертаюся до Одеси, то я хочу саме цієї реакції, саме якоїсь уваги. І не тільки в Одесі, а в кожному місті, тому що я для цього і виріс. Шанувальниці бувають різні. От сьогодні дівчинка дійсно плакала. Так. А бувало таке, що тобі страшно? Так, у мене є декілька таких людей у фан-базі, котрі заходять у готель. Вони якимось чином дізнаються, якому я саме номері, і чекають мене біля дверей. І це страшно. Я знаєш, що я пішов? Коли питали, задавали питання щодо постанови, яка буде вона в фіналі і таке інше. А чого я повинен розповідати, яка в мене буде постанова, коли поруч стоять люди, які також хочуть потрапити на Євробачення? Я розумію, що мені тут нічого немає, що робити. Я пішов. Як тебе мама називає? Костя чи Мелевін? Іноді Костя, іноді Мелевін. Ні, вона називає мене Мел. Коли є друзі або команда поруч, вона називає мене Мел. А коли я сам вдома, Костя. Тобі не подобається, коли до тебе звертаються? Тільки коли мама і тато. Тільки, виключно. Не подобається, тому що... Слухай, я так хочу. Просто вони не вірили, що цим можна заробляти. Їм було дуже принципово, щоб я був завжди з грошима, ну, як для батьків. Що бізнес тільки через постіль, тільки великі гроші, тільки якісь обов'язково достатеві моменти, яких, слава Богу, у мене не було, тому що... Не пропонували тобі таке? Пропонували. І за немаленькі гроші. Угу. Але це для мене така принципова така позиція. Я дуже круто відношу до таких людей, тому що це справжня свобода. Але коли це хочуть продавати за гроші, не стидаються про це написати тобі, запропонувати це, для мене це сором. Була червона доріжка у нас. У нас був дрес-код під червону доріжку, типу Оскара. Вперше була вона, зробила собі мейк. Ти зробив їй подарунок такий, так? Так, ми взяли професіональ, я його підбирав луки, і вона була просто чарівною. Тут дуже багато написів Мелевін. І ще другий ось тут. Мелевін One Love. І тут Мелевін One Love, Мелевін. Тут я роблю кожен рік одне і те ж саме фото.
для того, щоб, я не знаю, це якась вже така традиція, кожної весни я роблю фото от на цій ось такій ділянці. Давай так, зробимо з тобою спільне фото, щоб запам'ятати цей момент. Добре, давай. Меле, ну, звісно, саме в Одесі, мабуть, починалися і перші стосунки. Ну, звісно, в Одесі, тому що я ніде там не був більше, в інших містах. Коли ти вперше закохався? Ну, це було давненько, ну, років 7 назад точно. Перший усвідомлений поцілунок, він був саме тут. Так? Так, на Приморському бульварі. Зараз покажу, де. Ми зараз будемо підходити до цього місця. Я сидів тут, було десь година ночі, і ми тут сиділи, і тут був перший такий усвідомлений поцілунок, який мені не сподобався. Що саме тобі не сподобалося? Тому що... Ти не вмів цілуватися, мабуть. Ну, на помідорах я не вчився, але фільми дивився. Але була причина не в цьому, а в тому, що це була не та людина. Ти знаєш, це коли... Ти відчуваєш не той запах від тіла, ти відчуваєш не те волосся, все не твоє. І з того моменту ми не бачилися. Невже тобі не хочеться просто піти на побачення, поспілкуватися, поцілуватися? Слухай, знаєш, як важко публічній людині знайомство, які можуть привести там до поцілунку або до зустрічі ще одні. Моя перша сцена. Ось тут? Так. Клас, давай ну, піднімемося. Перша сцена – то школа, а це така вже, знаєш, серйозна сцена. Стояли клавіші, дві маленькі колоночки, моніторчики. Нічого не було в мене ні свого мікрофона, ні моніторів тут. Все по-простому. І яку пісню ти співав? Окей, аналізуй. А не давай, тобі трішки співаєш. Сьогодні так дує без тебе, сумую, сумую без тебе. Накинь щось на себе. От на цій прекрасній ноті ми з тобою закінчуємо інтерв'ю. Я тобі дуже вдячна за екскурсію. Побачимося в Києві. Приїжджай зі мною сюди. Добре. До зустрічі. До зустрічі. Я налив собі, я налив тобі вина. А хочеш і себе то ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі хочуть мене, ведуть із собою. Хто ти є, яким би не була ти? Зупинити тебе себе сьогодні. Сьогодні так буде без тебе, сумую, сумую без тебе. Накинь щось на себе, накинь щось на себе. Хочуть мене, ведуть за собою, хто ти є.